Федина Княжицький-Шараскін про можливі перевибори до Верховної Ради та розкол у монобільшості. Чому відео з ДТП за участі депутата «Слуги народу», у якій травмувались шестеро людей, оприлюднили лише зараз, через півроку після аварії? Хто покривав Олександра Трухіна? Уже екс-слугу народу. Чи позбавлять його мандату та коли чекати відставки самого міністра МВС Дениса Монастирського? УПА. Україна, Польща, Англія. Новий союз проти Путіна. Говорити про альянс між цими країнами завітали до Києва особисто Борис Джонсон і Матеуш Моравецький. Британський та польський прем'єри. Головне завдання цього союзу – протидія російській загрозі. То що, Путін дав задню? Усе найважливіше у четвер, 3 лютого о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.